На минулому тижні міський голова Дніпра Борис Філатов заявив, що місто ситуацію із хлором буде вирішувати окремо. Мовляв, перейдуть на прямі договори поставки з Дніпроазотом, який перестав виробляти реагент місяць тому. Але це проблема не тільки міста. Нестача хлору зачіпає інтереси всієї області. На цю тему будемо спілкуватися із гостем нашої студії, заступник голови обласної ради з виконавчого апарату Валерій Безус. Доброго вечора нашому гостю. Давайте згадаємо спершу, як розпочалася ця історія із хлором взагалі? З чого розпочалася? Як відомо, підприємство, яке мало після відповідного капітального ремонту «Дніпроазот» відновити головне виробництво і виробництво хлору, не відновило відповідне виробництво, тому фактично накопичилося, скажімо так, розвинулася криза з поставками хлору. Водоканали України не були до цього готові. Звісно, що, в принципі, ніхто не розраховував, що така криза може статися. І трошки, скажімо так, затягнув уряд контроль над цією ситуацією. Ми, якби не отримували відновлення роботи Дніпроазоту минулого тижня, то, напевно, вже мало би масові відключення водоканалів по водозабезпеченню. Тобто сьогодні ситуація стабільна чи вона тимчасово вирішена? Вона, скажімо так, стабілізувалася. І ми розраховуємо, що буквально тиждень-два вона вже нормалізується. Угу. Тому що, окрім відновлення роботи Дніпроазоту, скажімо так, більш інтенсивно ведеться робота по імпорту хлору, тобто вже ми маємо альтернативу не тільки з Румунії, ми чекаємо на першу поставку з Узбекистану, і опрацьовуються інші альтернативні джерела постачання хлору. Це будуть регулярні поставки чи так на такий самий випадок? Я думаю, що вже будуть поставки регулярними, тому що, якщо, скажімо так, можна вважати, криза поставок хлору закінчилася, то виникає зараз питання, яка буде поточна ціна на рідкий хлор. Тому що нещодавно вона займала досить невисоку питому вагу вартості, в собівартості води. Через зростання це вже стає таким більш потужним чинником, і вочевидь, що ринок треба регулювати, скажімо так, риночними засобами і мати конкуренцію на ринку, альтернативні джерела поставки, щоб ціну ми все ж таки мали відносно керовану, принаймні, ринком. Так. А от скажіть, будь ласка, тоді, якщо зміниться ціна на закупку, мер міста пообіцяв, що для мешканців міста ціна на тариф на воду не зміниться. А що буде з мешканцями області? Я думаю, що це, ну, скажімо так, тут я можу обдумувати це рішення як експертське рішення, як посадова особа. Так. Експертне я не вважаю це рішення правильним, бо собівартість має бути відображення в тарифі. Неможливо перекривати тариф на воду за рахунок там бюджетів, платників податків і таки субсидувати весь спектр споживачів. Ми розуміємо, що є споживачі, які незахищені, ними треба займатися. Чому платники податків мають субсидувати бізнес заможних споживачів, купуючи, прикладаючи це на бюджети міст чи регіонів, не зрозуміло. Тому я думаю, що це неможливо буде стримати. Тобто зростання ціни на воду відбувається не тільки через хлор. Ми маємо вже зростання ціни на електроенергію, інші інфляційні процеси. Тому я думаю, що зростання ми не зможемо зупинити. Інша річ, що тарифоутворенням треба займатися своєчасно, щоб не накопичувати ці проблеми, не накопичувати борги, штрафні санкції, і щоб це не перетворювалося на кризовій ситуації з багатомільйонними боргами і таке інше. Я думаю, що саме це має бути вигідно і водоканалам, і громадам, і мешканцям. Ну, якщо підвищить тариф це також ляже на плечі мешканців міста, не будуть з власної кишені доставати ці гроші? Так, на жаль, сьогодні ми не можемо мати таку тенденцію, бо є інфляційні процеси. З іншого боку, знаєте, перефокусовувати це і перетворювати економіку підприємств водопостачання на трошки такий збочений напіврадянський варіант, я вважаю це неправильно. Бо саме через це ми і маємо таку системну кризу. Тому що багато комунальних підприємств, особливо водоканали, фактично перетворились на такі, знаєте, популістичні філіали органів соціального забезпечення. Але тут важливо розуміти, що цей
це навантаження тарифне, воно ж перекладається на всіх споживачів рівномірно, за нормальних обставин, тобто і бізнес, і інші споживачі, так, і заможні люди тоді платять. Коли ми кажемо про те, що є категорії громадян, яким складно витягувати таке зростання тарифу, то їм треба займатися сфокусовано, розумієте, і мати ресурс, щоб їм допомагати. Це було більш правильно, ніж брати окремі витратні статті і перекладати їх на бюджет. Тим більше, що це створить і проблеми для водоканалу, в частності для Дніпроводоканалу, тому що сама процедура товарофоутворення, вона досить складна і незрозуміла, яких ще санкцій треба буде чекати від той же НКРЕКП, як в органі ліцензування і встановлення тарифів, через отаке от ручне управління тарифом. А проблеми будуть точно. А взагалі, як прокоментуєте плани Бориса Філатова стосовно прямих поставок до міста? Ну, мені здається, його невірно проінформували, тому що не змінюється, схема поставок не змінюється. Є Аульська хлорпереливна станція, вона і буде відвантажувати цей хлор на місто, просто контракт буде напряму з Дніпроазотом і платежі підуть на Дніпроазот. Тут я хочу зауважити, що Дніпроазот висунув вимогу 100% передоплату. Це є певною мірою ускладнення взаємовідносин в цьому сегменті, тому що раніше фактично оплати були по відкритому рахунку, тобто допускали заборгованості, якісь поточні оплати. Зараз це передоплата, платежі на Дніпроазот, а відвантаження все одно через АХПС. А скажіть, будь ласка, на сьогодні є якийсь, я не знаю, штаб або якийсь там спеціальний орган, комісія, яка займається вирішенням цієї проблеми не тільки в межах нашої області, а системно в межах всієї України? Бо це проблема не тільки наша, я так розумію. На жаль, такого штабу не створено. Фактично, проблема і ця криза була вирішена в режимі самоорганізації. Знаєте, такими напівволонтерськими зусиллями. Хочу підкреслити, що це точно не повноваження Дніпровської обласної ради вирішувати такі кризові питання, але з огляду на те, що ще 2 тижні тому ми не бачили просто як представники інтересів регіональних громад якоїсь нормальної тенденції на вирішення цього питання, довелося долучатись більш активно і самим долучатись, і підключати наших народних депутатів, які представляють наш регіон, щоб ці питання якось стимулювати і вирішити. Завдяки тому, в принципі, ми і змогли досягти результати, принаймні на сьогоднішній день, відходу від кризи. А сьогодні, ось на сьогоднішній день, як люди отримують хлор? За чиї гроші йде закупка? Як ситуацію цю стабілізували? Фактично, Дніпроазот відновив роботу. Відновив роботу. Да. В принципі, ми вважаємо, що це вже дало нормальний сигнал, принаймні, хлор в країні є. Тобто він виробляється, бо Дніпроазот є монополістом з виробництва хлору. А скільки ще підприємств в Україні? Жодного виробника хлору, жодного, окрім Дніпроазот. Ми єдині. Тобто первинний хлор виробляє Дніпроазот. Є потужності з переливу хлору і доведення, скажімо так, до тої кондиції, яку можуть отримувати водоканали. Це перш за все, це Аульська хлорпереливна станція. Деякі водоканали по Україні мають власні потужності, тобто здатні приймати хлор залізничними цистернами і самі його вже транслювати на виробництво. Але головним підприємством в Україні є Аульська хлорпереливна станція. Тобто нашому регіону, скажімо так, повезло, що обидва ключові такі виробника знаходяться саме в регіоні, саме тому нам довелося долучатись більш активно, може, чим інші регіони. Як попередити ситуацію? Ви частково сказали, що шукають зараз джерела, інші джерела для закупівлі. А це є вирішення, щоб у подальшому не було такої кризи? Це гарантія, що не буде такої кризи? Ну, це певна гарантія, тому що, в принципі, хлор не така проблемна в виробництві речовина, а вона дуже проблемна в логістиці, бо вона має подвійне призначення, це небезпечна речовина, тому тут були деякі складнощі, але в принципі ми маємо вже на сьогоднішній день бачення, і звісно, що певні заходи і технічні приймаються для того, щоб принаймні мати ці поставки. І вже, я думаю, що за місяць-два ми в тому числі побачимо якусь стабілізацію, якусь корекцію ціни, принаймні тої, які виставили Дніпроазот, тому що парадоксально, на сьогоднішній день ця ціна вища, ніж той ціна на імпортний хлор. Тобто ми
А ви вже казали про Ульську станцію частково також. Яка ситуація там зараз? Чи не станеться там чогось? Чи здатна вона її виконувати свої Там, наскільки обов'язки? Я розумію, абсолютно стабільна ситуація. Це майновий комплекс належить громаді області. Він знаходиться в оренді у товариства, яке було створено трудовим колективом, тобто передано на 49 років. Жодних питань по роботі не виникало раніше, і насправді ця криза, скажімо так, вона компенсувалася в основному діями Аульської хлорплавної станції, яка почала оперативно завозити обсяги хлору. Його, звісно, було недостатньо, але, в принципі, ми змогли демпфувати ситуацію і не довести її до краю завдяки діяльності АХПС. Резюмуємо, що сьогодні ситуація стабільна, проблем немає і не буде з цим питанням. А давайте до іншої теми. Вже проанонсовано, що 8-10 серпня з 8 по 10 Аульський водовід не буде працювати згідно із рішенням обласної ради, так? Він буде працювати, єдине, що він обмежить подачу води. Так, до обласної ради звернувся Аульський водовід, підприємство, це підприємство обласної ради. Така ситуація відбувається кожного року. Це далеко не ідеальна ситуація, в цивілізації ненормальна ситуація. Але з огляду на те, що по всіх водоканалах, в тому числі по магістральних водоводах, ми маємо зношеність фондів на рівні 80-90%, дуже важливо в більш такий спокійний період, в літній, виконати роботи, які неможливо виконати під тиском води, скажімо так, для того, щоб не мати проблем, особливо в осінньо-зимній період, коли такі якісь аварійні ситуації можуть бути критичними. Тому ми підтримали це обмеження водопостачання і рекомендуємо тим водоканалам, які отримують воду від Аульської хлорпереробної станції, скористатися цією можливістю, щоб в тому числі провести ці профілактичні чи ремонтні роботи. Бо, скажімо так, вартість і економічна, і соціальна зупинки водозабезпечення в цей період значно нижча, ніж потенційна вартість можливих аварій взимку чи восени. Профілактичні роботи вони мають бути, але взагалі, наскільки я пам'ятаю, кожного року, коли саме пік цієї спеки, відключають воду. Чому це не роблять там, ну, я не знаю, у вересні, коли не так там люди потребують води, холодної води? З іншого боку, уявіть собі, що у вересні масово з'їжджаються люди з відпусків, починають працювати школи, інші заклади, більш навантаження. Тому саме минулого року ми зробили це у вересні, це було не дуже нормальне. Ситуація зробили через те, що тендерні процедури ще були, знаєте, такі не сталі, не зрозуміли, то тому затягнуло підготовку. В принципі, серпень місяць, він найбільш, скажімо так, масовий щодо відпусток, тому за інших, скажімо так, обставин, за обставин того, що все ж таки треба провести ці роботи, нікуди не дінешся, але краще це зробити саме зараз. І це торкнеться користувачів всіх, чи частково буде відключення це залежить, районах? Це рішення Дніпро залежить від Аульського водоводу десь відсотків на 30, і, в принципі, за бажання Дніпроводоканал може, знизивши трошки тиск, перекрити, скажімо так, ту нестачу на ці дні, але я рекомендую все ж таки використати цю можливість і провести роботи. Кам'янське, на жаль, на 100% залежить від Аульського водоводу, тому воно вимушено буде, скажімо так, провести ці роботи в цей же період. Тож запасаємося водою з 8 по 10, так? Так, на жаль, поки так. Я сподіваюся, що колись ми все ж таки проведемо комплексну модернізацію цих потужностей і забудемо ці неприємності, скажімо так, принаймні на якийсь горизонт 10-20 років. Так, дякую вам за відповіді, дякую за візит до нашої студії. Дякую.